Який знак не пишеться в словах після «р», якщо він стоїть у кінці складу? Наприклад, гіркий, два склади, гір та кий. «Р» стоїть у кінці складу, тож після нього нема м'якого знаку. Мірка, два склади, мірка. «Р» стоїть у кінці складу, тож він твердий. Харків також. Харків стоїть в кінці складу, тож після нього м'якого знаку немає. Також м'який знак не пишеться після букви «Н», якщо вона стоїть перед «Ж» чи «Ш». Наприклад, інжир стоїть перед «Ж», тому після нього м'якого знаку немає. Також кінчик стоїть перед «Ч», «Н» твердий. Менший стоїть перед «Ш», м'який знак також не пишеться після «Н». Отже, м'який знак не пишеться в випадках, якщо «Р» стоїть у кінці складу, після нього м'який знак не пишеться, та якщо після букви «Н» стоїть «Ж» чи «Ш» або «Щ».